Пан Олексій купує квіти для своїх колег. Обрав гвоздики та тюльпани. За його словами, до свят продавці ціни підняли. Ніби 8 березня, ніби так воно відходить. Но дівчата люблять і люблять, коли їх поздоровляєте. Це для них втіха, для нас теж. Розтрачуємося трохи. Це для нас важкувато, але все рівно таке свято, і треба їх уважати і поздоровляти. Міна вітатиме своїх викладачів червоними тюльпанами. Щось вони трошки в'яленькі, нічого, дороговаті, звісно. 2 гривні – це жорстко. Студентам треба збирати з моїх однокурсників, вони не здають. Михайло своїй дівчині теж купив червоні тюльпани. Каже, обрав цей колір, бо символізує він любов. Треба було чуть-чуть розтратитись і купити букет квітів. Подарую лише квіти і кохання. Тюльпани купують букетами та у горщиках, розповідає продавець Діана. Дівчина вирощує квіти вдома. Щоправда, насіння та цибулини купляє за кордоном. Один тюльпан продає по 20 гривень, а у минулому році він коштував 16. Все ж таки по окремості купую, да. Тому що дехто хоче по одному тюльпанчику чисто символічно привітати, а хто вже додому хоче, то в горшочку. Не менше 11 штук. Так сьогодні рано 101 штуку купили. А пані Марія продає первоцвіти. Вона каже, вирощує їх вдома у теплиці. За маленький букет підсніжників править 10 гривень. Пенсіонери беруть, а молоді хоча дорогих квіток. Фахівці Київського міжнародного інституту соціології провели опитування про те, які подарунки дарують 8 березня чоловіки, і про те, що б хотіли отримати жінки. За результатами опитування, 32% чоловіків дарують жінкам квіти, тоді як лише 25% жінок бажають їх отримувати. Дмитро Заня, Сергій Третяк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».